Ну, а наші неймовірні збройні сили продовжують успішно, та ще й з вогником, кришити росіян. Ви тільки уявіть, уже знищено стільки російської техніки, скільки не мають на озброєнні деякі європейські армії. Але Путіна це не зупиняє, тому Україні потрібна західна зброя. Так, наші партнери продовжують нам допомагати, але щоб відкинути росіян, зупинити їхні звірства, потрібен, що називається, інший калібр – важка зброя. Гаубиці, гармати, танки, БТРи, системи залпового вогню та ППО, літаки. Тим паче на носі битва за Донбас, сценарій якої розібрав Олександр Візгін. Вирішальна битва війни. Коли вона розпочнеться і чим вирізнятиметься? Це може бути дуже серйозна військова операція. Що Путін поставить на карту Донбасу? Вся воєнна кампанія для Росії провалюється. Та що потрібно Україні, аби зруйнувати плани Кремля? Після провалу наступу на Київ та ганебної втечі з півночі України російські війська почали підготовку до досягнення значно скромнішої мети – повної окупації Донеччини та Луганщини. Мовляв, так і було задумано від початку. Проте цілком очевидним є протилежне. Путін зазнав жорстокої невдачі і тепер йому потрібна хоч якась перемога, аби зберегти обличчя. Ні, вже не перед світом, а перед своїми ж поплічниками всередині країни, щоб не опинити раптом у ролі опущеного пахана. Кремлівська пропаганда не втомлюється анонсувати початок грандіозного наступу на Донбасі. За деякими даними, він уже розпочався, хоча українське командування значних змін в обстановці наразі не фіксує. Обстановка у північно-східній, східній операційних зонах є складною. Ворог не полишає намірів прорвати нашу оборону та вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. По військовій та цивільній інфраструктурі наносяться ракетно-бомбові удари. Це те саме, що тривало з початку відкритої війни. При цьому наші військові, перебуваючи в активній обороні, й надалі завдають агресору відчутних втрат. Виходили рота і перед собою, ну, по дорозі, тут недалеко в населеному пункті, зустріли колону противника. Вступили в бій, знищили близько 40 машин, пошкодили один танк і декілька БТРів, тигри, потім КАМАЗи, ну, коротше, Росгвардія їхня. Однак є й відмінності. Ворог полишив спроби захопити Харків і тільки продовжує добивати його артилерією. Натомість основні зусилля окупанти тепер концентрують південніше. В районі міста Ізюм ворогом зосереджено до 22 батальйонних тактичних груп. З метою посилення угруповання на зазначеному напрямку відзначається розгортання додаткових підрозділів зі складу 35-ї загальновійськової армії. Не виключається активізація дій противника на напрямку населених пунктів Ізюм та Барвінкове з метою виходу в тил підрозділів об'єднаних сил у районі міста Слов'янськ. Відтак, задум агресора цілком очевидний – прорвати нашу оборону на півдні Харківщини й оточити угруповання ЗСУ, що боронить північні терени Донеччини та Луганщини. Утім, для успіху такого наступу потрібен зустрічний удар з півдня. І тут варіантів декілька. Від Донецька дерашисти безуспішно штурмують Мар'їнку з Красногорівкою, від зруйнованої Волновахи або навіть від запорізьких Васильівки та Гуляйполя. Вийти на адміністративні границі Донецької та Луганської областей, возможно, оставить за собой так называемый сухопутный коридор в Крым и, возможно, закрепить за собой также часть, ну, Херсонскую область. Вот это программа «Максимум», которая сегодня стоит перед Росією, яку сьогодні поставила перед собою Росія. Окупанти із задоволенням наступали б від Маріуполя, але там українські захисники в майже безнадійному становищі повного оточення продовжують сковувати чималі сили ворога. Унічтожив! У росіян бракує особового складу,
підготовленого. Їм потрібні логістичні вибудовувати ланцюжки через ці, ну, цей регіон. Тому, звичайно, їм треба для виконання свого оперативного задуму повністю контролювати Маріуполь. Тому те, що роблять зараз наші герої в Маріуполі, це, ну, важко переоцінити. У разі успіху на півночі у загарбників може виникнути спокуса повернути на захід і спробувати через Павлоград вийти до Дніпра. Але такий сценарій для них аж надто оптимістичний. Якщо останній варіант буде вибрано, то тоді російська армія столкнеться з проблемою розтягнутих комунікацій. І взагалі наступаюча армія завжди сталкивається з цією проблемою. Но если действительно войска будут направлены на запад, а не на юг, то тогда проблема защиты коммуникаций будет очень сложной. Насправді, путінське командування досі не впоралося навіть із завданням мінімум – зібрати завчасно розпіарене пропагандою ударне угруповання. Відповідно, початок наступу щоразу відкладається. Звичайно, проблема з дисципліною, а їх шокували їх втрати. Ці втрати, як ми знаємо, історично найбільші за всю, ну, весь період сучасної Росії з Другої світової війни і Радянського Союзу, а якщо, ну, взяти на одиницю часу. І тому, звичайно, для них це проблема. Тому вони дійсно можуть мати серйозні питання щодо можливості відновлення боєздатності. За даними української розвідки, російське командування зіткнулося з великими труднощами у відновленні боєздатності поскубаних у березневих боях підрозділів. Не вистачає живої сили і навіть справної техніки. А ті з агресорів, хто вже відчув українську гостинність, часто відмовляються повертатися на передову. Про що свідчать численні радіоперехоплення розмов окупантів з родичами. Я в відказ сьогодні ушов. В смысле? Ну, від передової. Это как, я не понимаю. Ну, отказался выполнять поставленные задачи. Кремль формально досі веде спецоперацію, а не війну. Воєнний стан у Росії не оголошений, тож ані змусити воювати нинішніх солдатів, ані примусово мобілізувати нових командування не може. Тобто вони намагаються вичавити все, що можливо, зі своїх збройних сил за допомогою військовослужбовців, які знаходяться поза межами Російської Федерації на військових базах. За допомогою резерва, за допомогою офіцерів запасу, за допомогою так званих добровольців, за допомогою найманців, для того, щоб створити чисельну перевагу, для того, щоб все-таки мати змогу вести активні наступальні дії. Техніки, аналогів якої немає, теж катастрофічно не вистачає. Відомі випадки, коли вони вважали, що в них є техніка, вона була в них облікована, але при підготовці до застосування виявлялося, що вона не готова, що там відсутні якісь частини, запчастини там і так далі. Водночас керівництво країни-агресора все-таки намагається виконати роботу над помилками, яких припустилося на першому етапі війни. Кремлівські сили вторгнення в Україні нарешті отримали єдине командування. Його очолив генерал Дворніков. Вочевидь, Путін покладається на його досвід війни в Сирії. Хоч і не факт, що він буде надто корисним в Україні. В Сирії російські війська, російські, ну, в основному, це воєнно-воздушні сили, просто бомбили, тупо бомбили з воздуха по позиціям або по населеним пунктам, по городам противника, у которого не было никаких средств противовоздушной обороны. То есть с таким опытом особенно в Украине не повоюют. И все ж, на переконання багатьох експертів, Росія здатна зібрати сили для ще однієї великої битви. Вони витиснуть все можливе, а вони вичавлять всі соки зі своїх збройних сил, і запас техніки, попри те, що велика кількість цієї техніки була спалена, пошкоджена, та, що знімається за зберігання, не завжди колекційна. Але зробити от ще одне групування на один великий бій вони зможуть. От наступну таку ротацію, в мене вже питання, чи вони зможуть провести.
Для нас це одночасно і добра, і погана новина. Добра, тому що означає шанс остаточно зламати хребет агресору. Погана, бо за таких умов окупанти битимуться не обов'язково вміло, але точно завзято. Тим більше, що генерал Дворніков має дурну славу м'ясника Жуковської школи. Тобто не рахує життів власних солдатів. Цікаво, що в майбутній битві за Донбас ставки України і Росії будуть геть різними. Для Кремля недосягнення успіху означатиме остаточну поразку. Росія провалюється. Росія окажеться в состоянии, когда она не сможет достигнуть даже той ограниченной цели, но ограниченной по сравнению с той, которая была поставлена перед началом войны. Это будет означать, что российская стратегия провалилась, и для российской верхушки, и прежде всего для Владимира Путина, это будет чудовищным поражением. Для Києва ж можлива невдача в донбаській кампанії буде болісною втратою частини територій, але не катастрофою. Зате, якщо ЗСУ встоять, то здобудуть шанс гнати деморалізованого ворога аж до кордонів. Вистачило б тільки зброї на утилізацію путінських орд. Поставити в стрій велику кількість людей держава спромоглася. Забезпечити збройні сили тим необхідним, чим може забезпечити держава, вона спромоглася. Але ресурс саме засобів, тобто артилерії, бронетехніки, ракет, систем протиповітряної оборони, літаків, гелікоптерів, цей ресурс у нас не є невичерпним. Якщо ми подивимось на співставлення цього ресурсу України і Росії, зрозуміло, що на превеликий жаль об'єктивна перевага на боці Росії. Про нагальну потребу у важкому озброєнні говорить і українське керівництво, адже це кардинально змінить хід війни. Від обсягу підтримки для України напряму залежить і настання миру. Чим більше і чим швидше ми отримаємо всю зброю, яку запросили, тим сильніші будуть наші позиції, тим скоріше буде мир. За останніми даними, США передадуть нам артилерію, бронетранспортери і навіть протикорабельні ракети. Утім, гаубиць наразі тільки 18, а бронетранспортери геть застарілі М113. Замість більш сучасних і значно потужніших БМП «Бредлі», яких у Штатів повно на базах зберігання. Утім, це вже суттєвий прогрес, адже битва за Донбас розпочнеться вже незабаром. Навряд чи Путін спробує захопити Донбас обов'язково до сакрального для нього 9 травня. Навряд чи встигне за всього бажання. В арсеналі кремлівської пропаганди достатньо визначних дат. Приміром, День Росії, який святкують 12 червня. У будь-якому разі чекати наступу нам залишилось недовго. Олександр Візгін, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».